Поблизу музею садиби письменника Івана Котляревського, рештування та будівельні матеріали. Тут близько місяця тому почали реставраційні роботи. Утеплюють та змінюють покрівлю, адже близько 10 років тому вона почала протікати. Дах наш мав певну деструкцію, він почав руйнуватися, дошки вже протрухли, відповідно, це звичайний процес для деревини. Балки, вони, дякувати Богу, вони збережені, вони в своєму первісному стані можуть прослужити ще дуже довготривалий період, а от саме покриття дерев'яне, воно потребувало заміни. Дах був гонтовий, з часом струхлявів, адже понад півстоліття покрівлю музею жодного разу капітально не ремонтували. Дах буде відновлений саме таким, який був за життя Івана Петровича. Тобто буде гонтовий дерев'яний дах, але з певними сучасними технологічними укріпленнями для більш щільної герметизації і для довготривалого експлуатування цього даху. Згідно з тендером, завершити реставрацію мають до кінця червня наступного року. На це із міського бюджету витратять майже 2 мільйони гривень. Марина Голега, Ярослав Журавльов, ПІТІВІ.